Williams, Vecchio Nicoleta. Татамі номер 1 сієвіта категорія 4-6 кг. Дискл Кожукару. Дискл Кожукару 4-6 кг. Се приготесь Барбарі Мірякрі. Кузечі Лазеру, Кускор Кузечі Лазерова, Хаштигат, Мачинський Михаїл. Гиска Кожокару. Гиска Николай. 3 килограмме. Константинецку Мельник. Приготешьте Еремея Плешку. Еремея Плешко приготешьте. Виндзя Рудник. Гиски Кожокару. Се інвіте Громов Каталіна Кристина, Вода Жасміна. Се приготись Барбарі Мірякрі.